Дам одну думку, мені здається, вона загубилася, але вона важлива. Да? Що коли ти шукаєш коуча, є така може бути ілюзія, що це людина, яка буде тобі допомагати або щось за тебе робити. Ну, це не в лоб така думка. Але для мене важливо, що ця людина, яка допомагає мені дорі... дорослішати і ставати більш самостійним. А це вимагає дискомфорту. Да, що ти такий, о, я до такого не звик, тут щось вимагається, тут треба змінюватись, А я, наприклад, звик нити і нічого не робити. Да, а тут такий чувак, це твоя відповідальність. Але давай трошки ставати дорослішим, свідомішим. І в цьому цінність, що вона розкриває твій дорослий потенціал, тво, тво, твої можливості, здібності, і робить їх, ну, виводить, їх матеріалізує. Якось так. От ти заторкнув дуже тонку цю штуку, знаєш, коли е, клієнт очікує, що коуч буде з чимось допомагати, не знаю, систематизувати робочий графік, розібратися з всіма моїми проектами, типу, та, і таке інше. Тобто певної ручної роботи від коуча, та, е, то ми трошки заходимо на територію консультантів, і е, що я, а я себе позиціоную скорше як коуч-консультант, тобто я можу і одне, і інше. От, і я помічаю, що далеко не завжди, коли клієнт шукає коуча, йому потрібен саме коуч. <сум> Може, йому потрібен консультант, так? І це, це скорше наша задача, як чи терапевт, чи хто. І це наша задача як, як представника допомагаючої професії, будь-то ми коучі чи консультанти, допомагати прояснювати, пояснювати ту різницю і сказати: я тобі зараз в цій задачі як хто потрібен більше, як ментор, який своїм досвідом поділиться, чи як коуч. От і інколи це в рамках одної сесії кілька разів доводиться робити. І таким чином ми, як ти кажеш Віктор, і взрощуємо клієнта дорослість і усвідомленість розширюємо, так? коли він розуміє, що це цей вибір, в якій ролі застосувати Віктора за саме зараз під це питання, це його відповідальність. Так? Бо якщо він залишить цю відповідальність на Вікторі, і ми працюємо типу як в коучинговому сетінгу, то Віктор буде працювати як коуч. Інколи в мене таке було, що клієнт триггериться, йому потрібно кажу, систематизувати всі проекти, в яких він бере участь, а я його коучу. Та, бо в нас коучинговий контракт. Потім вже ретроспективно я розумів, блін, та, треба було сісти і допомогти йому це зробити. А я так все притримувався, коучингові рамки і не залишив собі якоїсь Та? Слухай, Юр, ти класно сказав, ну дійсно. Важливо це сетінги обговорювати, розуміти і усвідомлювати. Да? Там в мене теж є питання, в якій ролі я буду найбільш корисний клієнту і з ним це звіряти, да? бо може буває по-різному, іноді просто треба плечем, в яким треба понити побути, і це окей. Але я просто хотів зафіксити. Ми сказали про різні ролі: там терапевт, коуч, ментор, консультант. Хлопці, давайте зафіксуємо хто що бачить в цій ролі. Чим вони відрізняються? Ну коротенько, просто на вашу думку, Андрюха. Давай може ти почни. Ну я, я ж типу офіційний чіткий розподіл, не типу в в, цілком зрозумілий в. І для того, аби це було нам корисно в нашій зараз подкастній роботі, то я би розділив консультантську роль коучингово менторську і терапевтичну. Так, взагалі не знаю, чому терапевтично виділяємо. це. Я думаю, має стати взагалі окремо. І жоден з нас не є терапевтом, ні освіченим, ні е е немає ні освіти, ні практики, і ніхто з нас не може бути цим терапевтом. В е тому ми е залишимо це за дужками. в е коуч Сьогодні проговорили, що. Що він що ця роль може робити, для чого? Це, як сказав Юра, мені дуже сподобалося, пришвидшувач. Пришвидчувач в досвідів, розвитку пінків, чого завгодно, дзеркал, інсон, все це ми проговорили. Консультант для мене це група людей, організація, особистість, яка має в певному філдов в певній сфері знання, які більші або ширші, або якісніші. або Такі, які відрізняються від того, що має той, хто є замовником, нехай це я, система, організація, будь-що. Це для мене консультант, і я очікую від нього експертизи. Від коуча я не очікую експертизи в, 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 в як це, наприклад, в бізнес девелопменті або в бізнес-аналітиці. Я я, я, я очікую експертизи в розумінні, що таке. Коучі, що це роль дає, безумовно, так. Да. Але якщо я фаундер та компанії, я не очікую, що, що мій коуч роздупляється в тому, що, що, як працює делівері. Третій ментор ментор в моєму житті. Я ментор мене менті, і в мене є ментор. Відповідно, що я що я для себе бачу в цьому ментор. Це та людина, яку я наділяю персонально. Тобто я бачу нашу різність в чомусь, як, як сказав ти, ти, Вітя і Юра, ми разом з цією людиною я стаю більшим, я так відчуваюся. ця людина в тих топіках, які мені важливі, має наприклад більшу вагу, авторитет в моїх очах, досвід або силу. І воно може або все разом бути, або елементами. Плюс є хімія, і мені хочеться поруч цією людиною постояти, посидіти, побути, полежати. Я, я вже навіть уявляю гіпотетично, що мені відразу з, з, стане краще, просто тому що ця людина е, обрала мене в своїй менті. Ну і для своїх ментів, відповідно, я бачу, що я є для свого менті, я є тим, у кого начебто більше досвіду, наприклад, в, в персональних трансформаціях або в орг-трансформаціях, і саме за цим, не за консультаціями, не для не для консалтуного, а саме за. За шляхом, тому що все це шлях. Все це шлях. І тоді за цим шляхом, начебто для того, щоб пройти свій, але отримати декілька цих трубочок надії, приходить в менті. Ось так, так я розподіляю. Дякую. Дякую, Андрій, за вичерпне пояснення. Я би єдине, що додав, що коуч працює з внутрішнім потенціалом людини, не привносячи туди щось своє, свій досвід експертизи. Тому що. Що консультант, що ментор, вони також можуть виступити травелаторами і пришвидшувачами просто за рахунок інших компетенцій, іншої ролі. Так багато разів казали пришвидшувач, що я хочу е, назвати інше слово. У мене просто батьки хіміки, і я використовую слово каталізатор. І каталізатор це така річ, яка. Ну, Дві речовини є, вони існують. Тобто, у вашій, вашому житті можуть бути всі елементи, е які потрібні вам для руху, для успіху, але чомусь нічого не відбувається. І тут з'являється каталізатор, це третя якась річ, яка допомагає запустити процес. От воно чомусь починає працювати. Чому воно починає працювати? Ну, в хімія відповідає на це питання. Але в бізнесі так само. Коли у вас є всі елементи, але чомусь воно не працює, іноді потрібно. Ну давайте так це буде дивно, трохи, але це не езотерика. Потрібно трохи магії для того, щоб воно все запрацювало, от от трохи без, без трохи магії, воно не працює. Я е, одну штуку, ну в одну додав би да. Андрюха класно розповів. Для мене терапевт він працює з минулим. З тим, що тобі дуже важке, заважає тут і зараз, та, з чим ти йдеш по життю. А коуч він працює про майбутнє. Він про зміну картинки в бажаному напрямку і про розкриття твого потенціалу, щоб тобі самому від цього було кайфово. Це для мене. Да? А ментор це дійсно людина, яка так, тебе супроводжує, а консультант просто що саме робити? Да? Просте питання, проста відповідь є експертиза. Ментор допомагає опановувати і веде тебе кудись, а коуч – це таке просто дзеркало, яке тобі допомагає досліджувати і розкривати себе назовні. Оце моє бачення.